Новозбудована амбулаторія у селі Полиці Вараського району обслуговуватиме понад 5 тисяч мешканців шести навколишніх сіл. У закладі працюватиме три сімейних лікарі. Обладнана амбулаторія необхідним лабораторним устаткуванням для проведення першочергових обстежень та досліджень. За день зможуть приймати до 50 пацієнтів. Маємо все обладнання, яке потрібно для першочергових обстежень. Тобто можна зробити загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і є біохімічний аналізатор, тобто біохімію крові можемо подивитися, кардіограф, монітор життєво важливих функцій, стетоскопи, отоскопи. Це повністю нове будівництво. Його вартість 7 мільйонів гривень, 10% надала громада. Ще на 3 мільйони закуплено нове обладнання. В подальшому при потребі громада готова підтримувати медзаклад необхідним та забезпечити працівників відповідними заробітними платами. Якщо чогось по аналізу, по ходу роботи дійсно не буде вистачати, відповідно будуть допомога. Тому що здоров'я сьогодні – це дійсно головна біль, головна проблема людей. І в сільській місцевості зарплата лікаря сімейного повинна бути не меншою 20 тисяч, середній медичний персонал не менше 13 тисяч. Я не Господь Бог, щоб гарантувати це, але я бачу всі можливості і підстави для того вважати, що меншими ці зарплати не будуть. В амбулаторії облаштовано оглядову, кабінет щеплень, стерилізаційну, кабінети лікарів та житлове приміщення для медиків. В подальшому планують відкрити ще дві. Це наближення послуг до громади, щоб кожен житель міг отримати послугу поблизу своєї домівки, а не їхати в районний центр чи обласний центр. Люди дійсно відчувають безпеку і комфорт, коли поруч професійні лікарі в хороших, комфортних умовах працювати. Це той приклад синергії, коли місцеві органи влади, обласна влада і центральний державний бюджет відкрили чергову амбулаторію. Раніше люди обслуговувалися у фельдшерсько-акушерському пункті або ж їздили в амбулаторію сусідньої громади. Тепер такий час, що здоров'я не завжди добре, то звертаємося. Треба було їздити в Рафалівку. А так буде на місці. Давно потрібно. Ми про цю амбулаторію давно, село Балаколо, нам мало воно бути в центрі, але вийшла неув'язка із цим з виділенням землі, щось там проблеми були, де її перенесли сюди. Трошки далековато, але казав тепер голова ОТГ, що тут буде прокладена дорога на простець до амбулаторії, так що доступ буде хороший.